Сьогодні ми зробимо огляд книги під назвою «Сила моменту». Це відео варто подивитись кожному. Ви звикли все ускладнювати, страждаєте від депресії, тривоги чи занепокоєння? Сила моменту допоможе вам поглянути на світ по-новому. Розділ 1. Ви і ваш розум не одне й те ж саме. Ваше тіло – це потужна машина, оснащена всіма необхідними інструментами. При роботі з будь-яким інструментом слід дотримуватись обережності та прибирати їх на місце після використання. Якщо безперервно користуватись інструментом, він, врешті-решт, зламається. Все логічно, чи не так? Однак ми завжди забуваємо дати перепочинок найпотужнішому інструменту – нашому розуму. Ми постійно ведемо внутрішній діалог, думаємо, а що буде, якщо я не знайду роботу? О, я знову забув сплатити рахунки. А що буде, якщо я не здам цей іспит? Я так хочу їсти, і чим би мені сьогодні повечеряти? Безперервний розумовий процес – вкрай небезпечна залежність. Так, це залежність, тому що ми не можемо зупинитись і сказати «ні». А ви можете перестати думати? У вас є кнопка вимикання мислення. Якщо її немає, то ви страждаєте від згубної залежності. І я не маю це на увазі метафорично. Вона вас буквально вбиває. Надмірне мислення або накручування себе – головне джерело страждання, стресу та незадоволення в цілому. Кожен тією чи іншою мірою і стикається з цим. І оскільки у всіх є ця залежність, ми стали сприймати її як нормальне явище. Однак це зовсім ненормально. Якщо на вулиці ви зустрінете людину, яка постійно бурмоче собі під ніс, то подумайте, що він божевільний. Але якщо б ви висловлювали всі свої думки словами, то були б не кращі за нього. Якщо думок занадто багато, то вони починають повторюватись, втрачають сенс і несуть негатив. Інструмент, даний вам у користування, починає використовувати вас, і ви станете рабом власного розуму. Автор книги стверджує, що ви можете позбавитись від надмірного мислення, якщо виділятимете всю увагу теперішньому моменту. Жити тут і зараз. Все, що у вас є, це теперішнє. Можете почати практикувати, виконуючи прості завдання. Наприклад, коли миєте руки, спостерігайте за тим, як на них лється вода. Відчуйте запах мила. Почуйте звук проточної води. Відчуйте дотик рушника на вашій шкірі. На початку у вас буде виходити сфокусуватись на моменті лише на декілька секунд. Потім ваші думки знову поринуть у спогади минулого чи планування майбутнього. І коли це відбувається, просто спостерігайте за своїм розумом. Не засуджуйте свої думки, не гнівайтесь на себе. Просто спостерігайте за вашим розумом. За думками збоку, начебто ви спостерігаєте за іншою людиною. Автор називає це споглядання мислителя. Невдовзі ви зрозумієте, що ви і ваші думки – це не одне й те ж саме. Це дві різні сутності. Існує ваш розум, і ви за ним спостерігаючий. Чим більше ви будете практикувати, тим більше хитрощів свого розуму помічатимете. Він піде на все, щоб отримати вашу увагу. Розділ 2. Усвідомлення, як позбутись болю. З самого дитинства ми, переживаючи негативні моменти болю, зберігаємо частину цього негативного досвіду в собі. З плином часу негатив продовжує накопичуватись всередині нас, перетворюючись на монстра. Автор називає це больовим тілом. Деякі люди ототожнюють себе з больовим тілом постійно. Іншим необхідні якісь слова чи емоції, щоб пробудити його. Наприклад, іноді одне просте слово може дуже розсердити людину і навіть зробити її агресивною. Ви думаєте про себе, що ж я такого сказав? Напевно, це траплялось і з вами. Через одне лише слово день був повністю зіпсований. Ви перебували в дуже пригніченому або заведеному стані. Якщо ви відчуваєте, що ваша емоційна реакція на слова чи події перебільшена, то знайте, що вони активували ваше больове тіло. Не ототожнюйте себе з болем. Він окремо від вас. Він живе у вашому тілі і живиться вашою увагою. Він намагатиметься переконати вас, що ви не розділені, але це не так.
Больове тіло – це частина вашого его, яке є хибною особистістю, створеною на основі вашого зовнішнього досвіду. Майже кожен із нас має больове тіло. Важливо відстежити його і зловити до того часу, поки воно не здобуло перемогу над вами. Якщо ви знаходитесь зараз в моменті, в справжньому моменті, то зможете відчути момент його виникнення. Це може бути депресивне почуття, гнів, ви навіть можете уявити, як б'єте когось, а іноді це почуття страху. Тому, коли ви наступного разу відчуєте наближення больового тіла, не судіть його, не аналізуйте його. Просто будьте тут і зараз. У той момент, коли ви усвідомите тіло болю і почнете спостерігати за ним збоку, воно не зможе отримати над вами верх. Перебуваючи в теперішньому моменті, ви проливаєте світло на цю темряву, а больове тіло не виносить променів світла вашої присутності. Якщо не вірите, то давайте проведемо невеликий експеримент. Я мовчатиму кілька секунд, а ви протягом цього часу спостерігайте за тим, які думки приходять вам на думку. Спостерігайте за ними, немов кішка, яка чекає, коли мишка вилізе зі своєї нори. І так, які у вас були думки? Швидше за все, ніяких. Навіть якщо ви про щось встигли подумати за цей короткий проміжок часу, вам все одно знадобився момент, перш ніж думка прийшла вам на розум. В цьому і є сила моменту. Перебуваючи тут і зараз, коли ми живемо справжнім моментом, наш розум не може нас контролювати. Розділ 3. Занурення в теперішнє. Час і розум нероздільні. Якщо з цього рівняння прибрати розум, час зникне. Уявіть, що на нашій планеті немає людей. Є тільки рослини та тварини. Ви підходите до орла і запитуєте в нього: «Ей, а котра година?» Орел відповідає: «А яка година? Ти про що?» Час саме тут і зараз. Де ще він може бути? Минуле і майбутнє подібне місяцю. У місяця немає власного світла. Воно отримує світло від сонця. Аналогічним чином минуле та майбутнє отримує світло від сьогодення. Ми можемо по-справжньому жити лише тут і зараз. Як тільки ми усвідомимо це, зможемо використовувати час як практичний інструмент. Автор називає це годинним часом. Наприклад, якщо ви хочете досягти певної мети через 1 рік, ви використовуєте час для практичної мети. Однак, якщо ви постійно сконцентровані лише на кінцевому результаті і забуваєте про денний теперішній момент, то ви використовуєте психологічний час. Психологічний час – це спогад про минуле та думки про майбутнє. Якщо не практикувати усвідомленість, то зрештою ви живете психологічним часом. Джерелом всіх стресів і переживань – це роздуми про те, що сталося в минулому, і про те, що чекає нас у майбутньому. Подумки я завжди жив у майбутньому, тому що мені не терпілось скоріше досягти його. Я думав, що в минулому одні невдачі, а в майбутньому я точно буду щасливим. Коли ми подумки застряємо в майбутньому, то ігноруємо справжнє. Ми перестаємо насолоджуватись ним. Якщо ми хочемо того, чого у нас немає, і не хочемо того, що у нас є, ми починаємо ненавидіти своє життя. Це проявляється у нашому житті, і ви відчуваєте, що все, що ви робите, це лише засіб, щоб досягти чогось більшого. Думаєте, що якщо влаштуєтесь на певну роботу, то у вашому житті все налагодиться. Якщо досягнете своєї мети, то точно станете щасливими. Ви чекаєте, коли щось станеться, щоб відчути своє життя повноцінним. Досягання самої цілі ніколи не призводить до щастя. Наведемо приклад. Припустимо, ви поставили собі за мету підкорити Еверест. Якби зараз прилетів вертоліт і миттю доставив вас на вершину Евересту, ви були б щасливі? Швидше за все, ні. Щастя полягає не в тому, щоб як можна швидше досягти вершини. І не в тому, щоб залишитись біля підніжжя Евересту. Щастя полягає в самому шляху, в теперішньому. Тому просто розслабтесь і огляньте, що потрібно зробити саме зараз. Ви будете вирішувати проблеми майбутнього, коли настане час. Не дозволяйте вашому розуму контролювати вас. Якщо зараз ви відчули спокій та свободу від вантажу проблем, то через кілька днів ваш розум почне створювати нові проблеми. Чи не так?
Щоб усередині нас дозріла якась проблема, потрібен деякий час. Припустимо, якщо б дика тварина раптом застрибнула в вашу кімнату, то у вас був би вибір. Теоретично ви можете або втекти, або тварина нападе і покалічить вас. Але проблеми як такої ще немає. Спочатку ваш мозок повинен про це подумати та ідентифікувати. Так, у нас є проблема. Якщо ви ще сумніваєтесь, то дайте відповідь на питання, яка проблема турбує вас зараз в цей момент. Не за годину, не завтра. В чому проблема саме зараз? Напевно, ви не зможете її позначити, тому що якби вас справді щось турбувало, то ви б займались вирішенням проблеми, а не дивились це відео. Автор книги отримував листи від довічно ув'язнених, в яких вони писали про те, як здобули свободу, навіть перебуваючи у в'язниці. Вони задавались тим самим питанням і усвідомили, що зараз жодних проблем немає, а є лише ситуації, які потрібно врегулювати. Досить важко усвідомити, проте коли ви це зрозумієте, то ваше життя зміниться. Мені особисто це твердження допомогло поглянути на світ іншими очима. Тому просто зосередьтесь на тому, що є зараз. Починайте з малого. Будьте в моменті, коли готуєте обід, коли чекаєте ліфт, коли приймаєте душ, і з часом вам вдаватиметься подовше затримуватись у цьому. Також ви можете щодня практикувати 10-хвилинну медитацію. Це допоможе вам усвідомити, на які хитрощі здатний ваш розум. Ви помітите, як часто ви переноситесь у часі. Якщо це відео було корисним, то поділіться ним із друзями. Ставте лайк, пишіть коментарі, щоб його побачило якнайбільше людей. Дякую за перегляд, ставайте трохи кращими з кожним днем з майстернею росту.